ідея виникла 7 років тому, коли у мене особисто самої дівчинки близнятка. І ми переглядали просто по інтернету парад, як це відбувається, ну, до прикладу, в Америці. Ну, ще були зовсім маленькі, але задали цілком таке розумне запитання, а чому в нашому місті чи в нашій країні такого не відбувається? Ми подумали і вирішили, що на рівні міста, якраз напередодні Дня захисту дітей, спробувати вперше організувати захист. Прижився і вже традиційно збирає багато діток. Бачите, робимо кафалі тут. Бувало, екзамени здавали, віршів, навіть в університет поступали, так, одна за одним, хто там знає, хто які. Ну і так по життю, якби, знаєте, подружки – це таке, сьогодні є, завтра такі, змінюються завжди, а якби сестра, то тим більше, якби близняшку, то завжди так на постійному контакті і завжди якби, підтримує. Там в різні подорожі ми завжди разом їздимо, то якби все-все разом.